Доброго дня! Роботу телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. І сьогодні тема нашої прес-конференції – державні гарантії захисту ветеранів та цивільних, які постраждали внаслідок збройного конфлікту. В нашому прес-центрі Володимир Плетенко, юрист громадської організації «Правозахисна група Січ», та Наталя Кожина, правозахисниця. Доброго дня! Доброго дня! Державні гарантії захисту ветеранів. Тобто держава тільки гарантує цей захист і все, чи ще щось робить, крім того, що гарантує? Так, держава створює передумови, саме передумови для того, щоб гарантувати надання соціальних послуг, пільг та правовий захист як учасників і ветеранів АТО/ООС, так і членів їхніх родин. Зокрема, взагалі це стосується осіб, що постраждали від збройного конфлікту. В їх інтересах розроблені закони, підзаконні акти, це постанови, різні порядки та інструкції. Але з чим ми маємо... З чим ми стикаємося майже кожного дня, це те, що гарантії є, є законодавчі акти, де вони прописані, є навіть розроблені нормативні документи, як цією пільгою чи якимось своїм правом скористуватися. Але не завжди все діє так, як це потрібно. Зокрема, ми от за певний час нашої роботи звернули увагу, що одним із невирішених питань залишається довготривале медичне забезпечення цих осіб. Влітку ми проводили дослідження в нашій області стосовно системи реабілітації та надання медичних послуг особам, що постраждали від збройного конфлікту. Було опитано близько 90 осіб, це як учасники АТО/ООС, так і вимушені внутрішньо переміщені особи. І на що ми звернули увагу? Майже кожен із опитаних вважає себе постраждалим саме з того, що є з'явилися хронічні захворювання, або вони посилилися, або були отримані різного роду ушкодження, поранення, контузії. І це так чи інакше спричиняє їм дискомфорт в повсякденному житті. Це пов'язано або з роботою, неможливість працювати за попередньою професією, за своїм фахом. Це пов'язано з тим, що лікування потребує досить великих коштів. Більш того, ми знаємо, що якщо з боку держави вирішене питання лікування і щорічне санаторно-курортне лікування для учасників АТО/ООС, то для внутрішньопереміщених осіб це не передбачено. Більш того, ветерани, які отримали досить серйозні ушкодження, вони після того, як були вже демобілізовані або скінчився термін дії їх контракту, вони вимушені за власний рахунок або за допомогою міжнародних донорів чи волонтерів вирішувати питання свого лікування. Це і досить дорогі, досить коштовні операції, якісь ще там засоби реабілітації. Тобто тут держава гарантію дала, але ні кошти в бюджеті державному не закладені, ані механізми, як це буде працювати. Да, ми всі знаємо, що медичне лікування у нас усіх безкоштовне, але як воно працює насправді, це теж знають всі. Я хотіла б звернути увагу, що, от, наприклад, станом на 27 червня 2019 року в області Дніпропетровській перебуває на обліку 71,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це досить велика кількість. Із цих людей 28,5 тисяч – це пенсіонери, і трохи більше 3 тисяч – це особи з інвалідністю. А є ще ті особи, яким інвалідність не встановлена, але набуті якісь захворювання. І у нас мешкає майже 25 тисяч ветеранів АТО/ООС. Із них це 723 інваліда війни, майже 1200 – це члени сімей загиблих. І всі ці люди потребують якісної правової допомоги, соціального захисту і, головне, сучасної ефективної системи реабілітації, як медичної, так і психологічної. Ну, от тому ми розпочинаємо так черговий наш проект, який буде
скерований саме на посилення правового захисту і правову підтримку ветеранів та учасників АТО, ООС, членів їх родин, осіб, що постраждали від збройного конфлікту. І цей проект буде реалізований в межах програми ООН із відновлення розбудови миру за фінансової підтримки уряду Королівства Нідерландів. Отак. Ми дуже раді, що у нас є така можливість, бо цей проект передбачає і виїзні консультації, проведення інформаційних сесій. До речі, у нас буде можливість відвідати і віддалені райони області, тому що всі знають, що в Дніпрі це питання більш-менш на слуху, а іноді десь так на околицях регіону люди навіть не мають достовірної повної інформації про свої права та те, як ними скористуватися. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, правозахисна група «Січ», яку надає допомогу ветеранам і внутрішньо переміщеним особам? З чим до вас найчастіше звертаються, або ви якось знаходите людей, які потребують вашої допомоги? Нам обращаются с различными проблемами. Это и проблемы, связанные с предоставлением статуса участника боевых действий. Это и проблемы с предоставлением одноразовой денежной помощи в связи со смертью члена семьи. Это и проблемы, о которых сказала вот Наталья, связанные с лечением или непредоставлением инвалидности. Кстати, вот эту проблему мы сейчас более углубляемся. И проработали механизм, такой план действий для таких лиц, для того, чтобы оказать им комплексную помощь, начиная с того, когда они обращаются в МСЭК, заканчивая предоставление гражданским лицам по новому законодательству. Это новое постановление про деякі питання, встановленные в связи с инвалидностью с пораненням. Это государство дает возможность для уже гражданских лиц получать инвалидность, если они получили ранение либо заболевание при обстреле или ранения на территории АТО ООС. Вот, это новшество, и мы прорабатываем. Сейчас у нас есть несколько лиц, которые мы помогаем на стадии уже получения инвалидности. Кто-то сейчас еще должен обратиться в нацполицию для того, чтобы им предоставили вытек для прокриминального провадження. И мы уже с пакетом документов помогаем им обращаться, консультируем им, куда обращаться, как составлять заявление для того, чтобы повысить результат, чтобы позитивный результат эта комиссия приняла. Вот. А внутреннее перемещение особы? Да, конечно, потому что именно их больше всего и коснулось. С 2014 по 2018 год, я не знаю статистику, но достаточно много, несколько тысяч людей, которые пострадали и получили какие-то ранения или болезни, потому что люди находились долгое время при обстрелах, и стресс от этого повлиял также на серьезное заболевание, связанное с сердцем, это инфаркт, раком много я знаю, болело именно из-за этого. Поэтому именно этим государство, таким людям государство таким образом и помогает. А наша задача — это проконсультировать, довести до логического заключения и уже как окончание, чтобы человек получил компенсацию, либо реализовал свое право на бесплатную гарантию, которую предоставляет государство. Дуже таке розповсюджене було явище там в 2014-2015 році, яке стосувалося добровольців. Напевно, воно є і зараз, просто тоді це було такий прям пік, коли в них не було ні документів, ні посвідчення того, що вони доказів того, що вони учасники війни. Як зараз з цим питання? Чи отримали вони посвідчення УБД, чи отримують вони якусь медичну допомогу? І як ви їм допомагаєте? Начну з успішної історії. У нас є
5 человек, которые вот буквально недавно получили статус. Это добровольцы подразделения, одного из подразделений правого сектора. Вот, мы пошли путем признания факта участия в боевых действиях. Вот, но я также хочу сказать, что механизм предоставления статуса таким лицам мною разработан, проработан другими правозащитниками. И он заключается в том, что добровольцы могут идти как по судебному порядку, так и в несудебном порядке. Судебный порядок подразумевает подачу документов в суд с заявлением о признании факта участия в боевых действиях. И в дальнейшем потом уже судиться с Государственной службой по делам ветеранов АТО, сейчас правопреемником является Министерство ветеранов, вот. Досудебный, вот, это подача заявления и, соответственно, как бы получение статуса непосредственной комиссии. Вот, есть и такой порядок, и такой. И в последнее время, буквально недавно, Верховная Рада приняла в первом чтении законопроект номер 245 касательно добровольцев. В нем досконально прописан сам порядок получения статуса участника боевых действий именно досудебным путем. Я думаю, что для таких людей надо использовать и тот порядок, и ту возможность. Когда ко мне приходят добровольцы, я прошу их, чтобы они составили свою историю. На основании этой истории я составляю заявление в суд для того, чтобы суд признал факт участия в боевых действиях. И дальше мы идем путем уже подачи заявления в комиссии. Процесс сложный, процесс трудоемкий. В последнее время суды даже отказывают в рассмотрении такой категории дел, хотя раньше такого не было. Я думаю, что это из-за того, что законодатель уже начинает адекватно реагировать на эту проблему. Тобто все ж таки якісь зрушення в позитивну сторону є. Да. Але от уявімо, наприклад, що немає правозахисної групи «Січ», немає таких людей професійних, як ви, що робити військовому? От він сидить, наприклад, десь в якомусь далекому, глибокому селі. Він не знає про те, що йому потрібно, і він має право на медичне обслуговування, на пільги зі сторони там держави, там, ну, на проїзд, ясно, тут це всі знають, але якісь пільги і медичне обслуговування, медичне страхування після війни. Що йому робити? По-перше, хочу сказати, що взагалі-то всі знають, які пільги учасники АТО і члени їх родин можуть отримати. Я маю вже на правильно потрібно сказати учасники бойових дій, коли вони отримують уже це посвідчення, свій статус. Але от на що ми завжди звертали увагу, у нас відсутній такий дієвий механізм інформування людей про те, куди потрібно піти, які документи для цього необхідні, щоб оформити ту чи іншу пільгу повною мірою. Здебільшого ми стикаємося ще й з тим, що доїхати з якогось далекого глухого села буває досить складно, довго, обтяжливо, і люди часто цим не користуються. Тобто тут потрібне інформування. Перш за все, це органи місцевого самоврядування. До їх функцій також належить інформування і надання правової допомоги. Зазвичай цим нехтують, пояснюючи відсутність фахівців і бюджету на оплату праці цих фахівців. Але ще є і система безоплатної правової допомоги, місцеві центри або бюро правової допомоги. І вони дійсно роблять дуже велику роботу, але і їх іноді не вистачає. Тому ми є, як правозахисна група «Січ», виконуємо тут свою роботу, але ще є і досить багато громадських організацій в місті, і в області, які опікуються саме цими проблемами. От єдине, на що я хотіла би ще звернути увагу, те, про що Володимир теж сказав, ми дійсно даємо таку
допомогу, яка складається із багатоетапних дій. Так? Це інформування про те, як і що можна отримати, і де, куди йти. Це консультування, правова допомога саме з цих питань. А це ще і апелювання до органів як місцевої, так і державної влади в інтересах осіб, відстоюючи їх права, а також вплив на законотворчий процес. Бо якщо б, мабуть, з 2014-2015 року в країні ніхто б не казав, що добровольці мають право на такі ж самі права, як і інші учасники бойових дій, які були в законних збройних формуваннях, ЗСУ чи Нацгвардія, да, то це питання з місця б не зрушило. І той законопроект, який нещодавно з'явився, він би не з'явився. Якби не звертали увагу на цивільних постраждалих, які мають дійсно серйозні захворювання, а іноді і поранення, контузії досить складні, то теж би нічого не відбулося. Тобто тут ще і суспільство ми інформуємо, привертаємо увагу до цієї проблеми. І тут ми використовуємо ще такий цікавий медіаресурс. Ми створюємо, вже створили декілька документальних фільмів. Є у нас такий чудовий співробітник, який цей напрям керує, і ми теж такими механізмами привертаємо увагу і суспільства, і органів влади до цієї проблеми. Тобто конформування, консультування, правова допомога, а ще і апелювання до державних виконавчих органів влади і сприяння вирішенню таких системних проблем, а не лише на якомусь локальному рівні, що стосується окремої людини. Хоча це дуже важливо. Так, звісно, це дуже важливо. І от ви говорили про документи, да, що військові не знають, з якими документами і що їм потрібно. Можете їх озвучити конкретно? Що потрібно, наприклад, щоб отримати медичну допомогу? Ну, перш за все, медична допомога у нас є в амбулаторії, надається за місцем реєстрації проживання, а також стаціонарне лікування. Перше – це сімейний лікар, якого потрібно поставити до відома про свої хронічні захворювання, набуті або там якісь ушкодження, поранення, да, і лікуватися, звісно, у фахівців. Да, ну, це медична документація, яка є у кожного. Я можу нагадати те, що учасники бойових дій мають право на санаторно-курортне лікування, і це вже справка, яку видає сімейний лікар, і управління соціального захисту населення, яке на підставі цієї довідки, а також посвідчення і заяви на надання такого лікування, воно надає путівку. Це обов'язково. Раз на рік таку путівку можна отримати. Я знаю, що деякі місцеві ради рішенням своїм також виділяють допомогу, іноді грошову, іноді ще якісь там санаторно-курортне лікування за власний кошт. Про це потрібно просто цікавитися безпосередньо у своїх місцевих депутатів в місцевих радах або в селищних радах. А якщо вони мовчать і роблять вигляд, що вони нічого не чують і не розуміють, то тоді звертатися? То тоді все ж таки звертатися до своїх депутатів і нагадувати їм, що до їх обов'язку належить правовий захист і надання допомоги соціальної мешканцям відповідної громади. У нас сьогодні досить велика кількість різних там засобів соціального захисту, пільг перед саме на розгляд місцевих бюджетів. У нас є реформа децентралізації, багато органів самоврядування приймають свої окремі програми соціального захисту населення, зокрема і учасників АТО ООС, членів їхніх родин, родин загиблих учасників АТО, добровольців, внутрішньо переміщених осіб. Просто потрібно до них апелювати і казати, ну, ми потребуємо соціального захисту, а давайте передбачимо бюджетом якісь дії. Ну просто дайте нам грошу, дайте нам допомогу. А ми члени цієї громади. Ми тут живемо, працюємо, ми створюємо той соціальний продукт і робимо свої внески до бюджету. І ми, як члени громади, маємо право на увагу і захист своїх якихось законних інтересів. То це такі от досить пов'язані речі, про які ми теж постійно нагадуємо. Ну і зазвичай є ще можливість лікування в госпіталі для ветеранів, який у нас працює в області, там досить така серйозна фахова підтримка. І з цим питанням теж потрібно звертатися до свого сімейного лікаря. Ну а те, що стосується направлення на МСЕК, це знову ж таки до сімейного лікаря, це знову ж таки привернення уваги до себе, до своїх хвороб.
Тобто все одно військові або внутрішньо переміщені особи, або цивільні, ну, тобто, мають турбуватися в першу чергу самі про себе. Так, звичайно. І нагадувати про себе, і не стидатися говорити. І не стидатися говорити. Ви розумієте, наша правова обізнаність і грамотність – це от запорука успіху вирішення самих складних питань. Тобто не стидатися з тим, щоб прийти поставити запитання, що я можу отримати, на що я маю право, як це право реалізувати правильно. І вже діяти, бо ну як би ми цього не хотіли, але ну не буває такого, щоб до нас прийшли і сказали, давайте я вас для вас щось зроблю. Тут потрібно двигатися ще й самому. Ну на самом деле проблема с коммуникацией между органом власти и гражданами очень серьезная. Ну вот приведу пример, как выстраивает коммуникацию, например, Львовская Рада по сравнению с Днепропетровской. Участник НТО положена земля. И вот на сайте Львовской Рады выкладывают информацию по поводу того, кто, сколько и когда получил эту землю. На данный момент в Днепре, ну, мне неизвестно, чтобы вот такую информацию, ну, о такой информации говорили. Подобным образом можно говорить и про другие социальные льготы, в том числе и по поводу социальных гарантий на предоставление статуса по инвалидности для гражданских, которые получили ранения или заболевания в результате боевых действий. То есть говорить об этом, говорить о том, какая комиссия, где комиссия формируется, сколько людей уже обратились, сколько выделено денег с бюджета для такой категории людей. Ну, на данный момент я такой информации нигде не вижу. Я даже не знаю, вернее знаю, но люди, которые обращаются к нам, этого не знают, где эта комиссия ну, работает, как она формируется в Киеве, но об этом знать надо, об этом говорить надо. Ну, тобто інформація має бути публічною і прозорою, совершенно для того, щоб видно, да. І військові... Да, і чим більше цієї інформації буде, тим менше будуть проблем, зв'язаних з недопоніманням і, відповідно, з нереалізацією тих прав, які гарантує государство. Тобто, ну, я думаю, більш за все тут проблема саме в тому, що не завжди про такі законодавчі ініціативи людина знає. От інформування саме про це. Бо та ж постанова, вона досить чітко визначає порядок, що от є міжвідомча комісія, да, що вона працює, потрібно надати такі та інші документи. Але тут іще одна проблема немає тісного зв'язку між деякими от виконавчими органами влади. Вони навіть самі не знають, як повинні діяти. Якщо особа, наприклад, сьогодні мешкає в Дніпропетровській області, а поранення отримала десь в Донецькій області, та ще й на непідконтрольній зараз території, то органи поліції вони відкривають кримінальне провадження за місцем тієї події. А як, наприклад... І неможливо розслідувати. Да, да, як, наприклад, сьогодні відкрити кримінальне провадження в Донецьку, Луганську чи там в Горлівці. Да, ну, це неможливо. Тобто тут потрібно було провести роботу з усіма, скажімо так, суб'єктами владних повноважень, які задіяні в цьому процесі. І от тоді б дійсно воно все було більш налагоджено, більш взаємопов'язано, і людині було простіше розібратися. Ми влітку зверталися до МСЕК, от у нас в області, я знаю, що було дві особи, які отримали от таке посвідчення, визнання факту поранення і його зв'язку з військовими подіями. Це цивільна особа? Цивільна особа, так, і по Україні, там, зокрема, там 41 особа. Ну, це дані на літо цього року. Тобто ми розуміємо, що людей досить мало, і саме тому, що не всі знають, що така можливість є, і не всі знають, як нею скористуватися, і не всі виконавці знають, як правильно тут працювати, щоб людина набула такої допомоги від держави. Бо військова пенсія, вона ну, таки вища, ніж звичайна. Ну, зрозуміло. Так. Що цивільній особі це дає це посвідчення? Що, які гарантії є? Пенсія за інвалідністю вже буде ну, в 2-2,5 рази вища, ну, ніж для звичайної цивільної особи. Да. От. Це, ну, це дійсно має якісь... Ну, це вагомо. Це вагомо. І, до речі, там ще якісь реабілітаційні послуги теж пропонуються. Тобто це такий вагомий внесок в бюджет навіть сімейний. А те, що стосується житла,
От чи є випадки, коли військові або цивільні, які постраждали від збройного конфлікту, від війни, отримали житло? У нас є декілька державних програм стосовно забезпечення житлом як учасників ветеранів АТО, ООС, членів родин загиблих і внутрішньо переміщених осіб. Ну, житло – це досить складна тема. Ми всі знаємо, що за 25 років в Україні майже не будувалося соціального житла, і вартість його на первинному ринку і на вторинному досить висока. Є можливість скористуватися пільговим кредитуванням, є можливість участі в державній програмі 70/30. Це коли держава платить 70% вартості житла і 30% сам учасник ветеран бойових дій. Є фінансування державної програми на забезпечення житлом членів родин загиблих, воно працює. Внутрішньо переміщених осіб, які приймали участь в захисті України і державного суверенітету. Але, ну, це, знаєте, це все ж таки кошти з бюджету. І це, ну, досить велика кількість людей потребує житла і не вистачає державного фінансування, місцевого фінансування. Да, є міжнародні програми підтримки і будівництва, і реконструкції житла. Ну, напоки це досить таке складне питання. Є Міноборони, яке теж фінансує будівництво. І, ну, тобто тут питань набагато більше, ніж відповіді. Да, ніж відповіді. І таких от, навіть, позитивних рішень, скільки людей отримало. Бо ми розуміємо, що коли там називається там 10, наприклад, тисяч учасників бойових дій, що отримали, і ми розуміємо, що там в 10-20 разів більше тих, хто потребує такого житла, ми розуміємо, що це досить така вагома робота. Вагома робота, і це ще на великий час попереду, коли ми це будемо вирішувати. Тобто програми є, ініціативи є, але, ну, кошти в державі на все не вистачає. Той проект, про який ви говорили з самого початку. Якщо можна, два слова про нього, щоб вас почули і знали, чим ви займаєтеся, і що грандіозне очікує на вас. Ну, грандіозно я б не казала, що там буде щось грандіозне. Це просто така кропітка робота на кожен день для всіх фахівців нашої організації. Ми будемо інформувати про свої заходи на сторінці в Фейсбуці. Шукайте нас в Фейсбуці, шукайте сайт, вибачаюсь, правозахисної групи «Січ». Там буде вся інформація і про перебіг проекту, і про анонси наших подій, які ми будемо там викладати. Ну і, звичайно, телефони нашої організації. До нас можна звертатися, ми завжди готові допомогти або і залучити усі необхідні державні та місцеві органи влади, які можуть бути вам тут на користь у вирішенні ваших проблемних питань. Я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую за те, чим ви займаєтеся, що допомагаєте нашим військовим і людям, які постраждали від війни. А хочу звернутися до тих, хто потребує допомоги. Не соромтеся нагадувати про себе, не соромтеся відстоювати свою гідність і свою честь, тому що одного разу ви захистили цю країну, ви стали на її захист, і тепер ви маєте не просто отримувати щось, а маєте на це право. Будьте здоровими, пам'ятайте, що у вас є тільки ви, ваші рідні і ваша країна, і все у нас буде в країні добре, тому що в нас є люди, які завжди готові підтримати і прийти на допомогу. В студії була Наталія Гейман, наступний прес-центр вже за декілька хвилин. Не перемикайте, телеканал відкритий. Дякую, на все добре.